Завдяки роботі українського персоналу Запорізька АЕС відновила теплопостачання енергодару. Про це повідомили в енергоатомі. У повідомленні йдеться, що у житлових будинках з'явилася гаряча вода. Це стало можливим після переведення двох блоків станції у стан гарячого зупину. Наразі температура води становить 51 градус за Цельсієм, але цього недостатньо для забезпечення енергодару теплопостачанням та гарячою водою в повному обсязі. Однак навіть така температура дає можливість уберегти комунальні мережі міста від пошкодження у разі настання хо. Лодів наразі Запорізька АЕС є єдиним джерелом тепла та водопостачання енергодарців, адже через терористичні дії російських окупантів Запорізьку ТЕС довелося зупинити. Як повідомлялося, всі блоки Запорізької АЕС з 11 вересня перебували в стані холодного зупину внаслідок постійних обстрілів російськими військовими та руйнування енергетичної інфраструктури.